Доброго ранку, шановні друзі. Це я сьогодні вийшла, дивлюсь, як тут мої помідори, які були посаджені на місці сахалінської гречки. Ось ми боремось з нею, полю її. От, і водночас помідори, які були на викидання. Думала, а, викину, бо вже нема де садити, невеличкі. Аж вони, дивіться, які гарненькі. Тут різні сорти, які були. Оце, це якраз той сорт, що я казала, що він з картопляним листям. І не знаю, що з ним. Зараз буду далі показувати. Ось вони. Ось різні. І ось якийсь маленький кущик такий. Із помідорками. Оце не знаю, який сорт, але яке в нього. Дивіться, скільки тут пагінців. Ну, помідорчики є, але його пасинкувати скільки. Ось оцей, подивіться, який красивий. Видно чи ні у мене? Ось. Великий, гарний такий, прямо. Ось. І тут. Ось оце. Не знаю, чи це бананові ноги. Ось вони. Довгенькі такі. Ну, посадила, аби не викидати. Це мабуть, дебарао. Ось він. Бо в'яже так. Подібний і високий. Ось він такий. Так. Тут і гарбузи зразу за помідорами квітують. Що ще в нас тут є? Ага, це синій. Зріє. Такий теж попав сюди. Це, мабуть, гібрид Тарасенка. Ось він такий. Ну, оце така грядка з помідорами. І на тій стороні ще є. А там вздовж тої сторони тут у мене і кукуруза, і в кукурудзі горошок. Квітує. Ось. Обробляємо. Гарного дня вам, шановні.